Шукайте собі гідну пару і доблизько шліфуйте партнерські відносини, якщо в них намітилася зловісна тріщина. Саме час її усунути. А в діловій співпраці недругів перетворити на друзів. Уникайте дій за правилом «розділяй і володарюй». Тільці. Ви одержимі консерватизмом. Вірите у верховенство посадової ієрархії. І ненавидите сліпо підкорятися, плазувати перед начальством, поволково вважаючи, що вами зловживають. Це не так. Киньте обурюватися. Найважча смуга позаду. Шануйте владу, ділову команду, тоді й вас цінуватимуть як фахівця. Близнюки. Любовні відносини проходять фазу трансформації. Не потрібна холодна голова і гаряче серце. Не давайте волю божевільним пристрастям. Спирайтеся на здоровий глузд і високу мораль, щоб не вийти за межі дозволеного. Шлюб – це святе. Раки. Поставте власну гідність на п'єдестал, якщо ви не диктатор, а дбайливий сім'янин. Сама повага трансформується в колосальну віру в самого себе. А ця внутрішня впевненість здатна творити чудеса. Зараз активізуються спадкові риси, тому мир і благополуччя в сім'ї вкрай важливі. Леви. Отримуйте максимальну вигоду із ситуації. Можете з чистою совістю вдаватися до хитрощів заради успіху справ. Для продуктивного результату сконцентруйте енергію на найважливіших напрямках діяльності. За умови, що вона приносить задоволення, не шкодить здоров'ю і сприяє кар'єрному росту. Діви. Сидіти на голодному пайку, економити на копійках вже не треба. Можете шикувати, але в міру. Грошей достатньо, у вас відмінна прибуткова робота. У начальство ходите в фаворитах. Укріплюйте кар'єрні рубежі. До липня цього року щаститиме. Особливо в професійній сфері та стосунках батьки-діти. Терези. Період самоствердження в активній фазі. Будьте попереду, дебютуйте. Ви лідер, що веде за собою колектив і задає тон діяльності. Два депресивних роки, коли ви були скелою відповідальності і залізного терпіння позаду. Розправте крила і робіть дозовано те, що бажаєте. Однак не розбещуйте ненаситне хочу. Скорпіони. Нині на життєвій сцені розігруються сценарії кармічних подій, пов'язаних із владою, відповідальністю, кар'єрними амбіціями. Вас оточують авторитетні персони з попередньої реінкарнації, яким ви зобов'язані. Тому коли щось іде врозріз з планами, значить так треба. Стрільці. Ваш рейтинг в соціумі дуже високий. Укріплюйте приятельські узи та громадський імідж. Дух братерства, єдність поглядів, інтересів з оточенням – запорука життєвого процвітання, лідерського авторитету. На роботі все чудово. Як фахівець, ви сама довершеність. Трудіться з любов'ю і прибутку матимете вдосталь. Козероги. Час зайняти вигідну нішу в посадовій ієрархії. З радістю поспішайте на роботу, де вас зігріє сонце кар'єрного успіху. Високі покровителі є, робота творча, цікава, тож перспективи зростання дуже привабливі. Тільки гармонізуйте себе і нічого не бійтеся. Водолії. У соціумі свої правила. І не смійте бунтувати, агресивно доводити свою правоту незрозумілими мотиваціями. А постарайтеся злагоджено вписатися в закони. Ваш світогляд від цього тільки виграє. Місце доленосних подій – службовий офіс. Тут іде процес інтенсивної самореалізації особистості. Риби. Скупий платить двічі. Відмова від сплати боргів загрожує неприємними наслідками. Якщо комусь заборгували серцем, справами, грошима – час розплачуватися. Зважте всі «за» і «проти» і старайтеся для підтримки здорового балансу. Більше працювати на віддачу, бо війна інтересів піде в збиток.